сьогодні сплавляємось по річці Дністер. Вам трошки повезло погодою, що не так жарко, але все одно сподіваюся, що ті краєвиди, які ви побачите, вас просто бомбезно захоплять. І Роману доведеться прикупити ще декілька катамаранів для того, щоб всіх бажаючих відвести на сплав. Система проста. Ми вас привозимо до річки, інструктаж, спорядження даємо, збираємо катамарани, беріть участь, це цікаво, фізкультура, йога буде. І ви по річці Дністер приблизно 5-6 годин будете під керівництвом нашого капітана сплавлятися, вправлятися у веслуванні. На фініші вас чекає борщик, віддихаємо, купаємось, як буде можливість і бажання, бо річка така мутненька, це Дністер. І о 19 годині ми їдемо додому. Бажаю вам приємного відпочинку, санітарна зупинка буде згідно графіка. Там кава, і там можна буде поснідати. Все. Приїхали, розпаковуємося. Зараз буде збір катамаранів. Село називається Одаїв. Тут краса така. Дивіться. Пані корова теж з нами на сплав. Може тут, я не кажу, але можна. Вже один готовий, зараз інший. Зв'язуємо. Це от на таких будемо штуках сплавлятися. Так. Красать можна. Ні, то Іра там. Ні, то Іра і тримає і то, розумієш? О. А ви заставайте сюди. Дивіться, що виходить. Все як положено. Правила безпеки. Інструктаж. Це все завдяки пані Ірині. Мандрівник агенції, чи як правильно? Туристична агенція Мандрівник. Місто Кава. Так. І у нас інструктор це капітан. Агенція пригод, два Романа. То в синьому, в синьому. Це весло з теподібною ручкою. Правильно його взяти отако. Великий палець під низ, а рука зверху. Тобто не так, не так, не отако, а нормально. Палець так, зверху. Від себе. Буває таке, що нам треба буде різко розвернутися. Наприклад, я скажу, там, чи Володя скаже, бо Володя буде на другому катамарані. Володя скаже, там лівий борт та банець. Тобто всі, хто сидить по лівому борту, весло закидає назад і гребе в протилежному напрямку. Тобто правий борт може гребти вперед, а лівий назад. Підемо вже на берег, сплавлятися вже починаємо.
ще ви сідати до військового. Так. Керування. Ми вже не... сплавились на воді. Майте на увазі, що зараз містер мілкий і нам, ну, кілька разів доведеться сходити з води. З катамарана на воду. Пам'ятайте, що якщо ви грибанули, а у вас не утворилося два водоворотіка, значить ви гладите воду. Ті дні. Ну, раніше, колись було таке, що і ми ж не мали. Є старі фотографії, але то ми не будемо там. Та був паром через сайт. Ну, там не залічки. Так, це нижче питання. 100 з чимось кілометрів. Ні, не звідси. Зараз тебе в нас доганяють. Передайте, будь ласка. Це просто нижче по течії. Ви якісь такі можете фотовиступи зробити, знаєте? Ні, цікаво, знаєте, дуже цікаво. Знаходити інтернетом, це дуже багато копається. Давай зараз буде зірку. Сходимо, тому що м'ялко, трошки пройдемо і будемо далі плисти. Чому мене не цей? Чому ми не грибемо сюди тепер? Що так довго? Ну? А де екстрім? Ляха мути. Так, попри берег, йдемо. Так, лівий берег, ладно. Грибам. Проходимо тут поселення старовірів. Це вони живуть без світла. Але домівки такі, в принципі, з сучасних матеріалів.
і вже чекають борща. А у нас вже там фінішна пряма майже. Фінішна пряма. То от там десь борщ нас чекає. І борщ наш. То що та група щось відстає. Та вони дуже голодні. Ну це полянка, так? Що ні, то островок такий. Там буде ще одна поляна, ще 200. Ще три поворота. А там за поворотом. Ми вже фінішуємо, фінішуємо. Аж там. А смачний борщ чекає. А вони його ми вже на місці, вже розбираємо. Був дуже гарний сплав. Дуже красиво. Краєвиди просто круті. Зараз нас очікує борщ. Збираємо і їмо, і їдемо. Приєднуйтесь до таких мандрівок. Не пожалкуєте. Ми грузимось, погрузилися, а, зараз відправляємось. Ще це, що за хлопці? Все дуже файно. Так, всім сподобалось. Ага. Особливо стернове. Ну, коротше, підписуйтесь, подобаєчки і пока-пока.